Жито, пшениця, всяка пашниця. Перший урожай зернових збирали на дні поля, що проводився на околиці Сум. Тут аграрії обирають найврожайніші сорти, які сіятимуть на своїх полях вже наступного року. На святі врожаю була наша Альона Щербакова. Аграрії, селектори та вчені зібралися, аби обговорити нагальні питання та обмінятися власним досвідом. Чудовою нагодою для цього став День поля. Для нас, як для аграрного регіону, ми цей потенціал хочемо максимально використати. З тим, щоб наші аграрії отримали більше інформації об'єктивної, не лише від виробника, який продає свій продукт, а вже апробований в наших умовах. Це уже другий день поля цього року. Присвячений він урожаю пшениці. Для пересічних громадян пшениця – це звичайний колосок. Утім, для аграріїв кожен із них має велику різницю. На цьому полі росте 119 різних сортів пшениці. Кожного виду по 50 квадратних метрів. Її окремо збирають комбайном. Потім зібране сипають у мішок і визначають урожайність сорту. Зважують мішок із свіжезібраним зерном. 46 кілограм. І визначають її вологість. Далі за спеціальними формулами розраховують врожайність. 9,36 тонн з гектара. Це досить гарний результат, кажуть спеціалісти. У процесі збору визначають кращі сорти. Найкраще. Який сорт там у нас? 9,56. День поля проходить на дослідницьких ділянках Інституту сільського господарства Північного Сходу. Саме його працівники своєю роботою щорічно дають можливість виробничникам обирати саме те, що їм потрібно. Загалом в реєстрі сортів озимої пшениці знаходиться 436 сортів. 436. От треба вибрати кращий. Ось така задача, на перший погляд, дуже проста. Та насправді все не так, то й просто. Аграрії видивляються, сперечаються та, зважаючи на цифри, таки обирають потрібний сорт. День поля – це справжній фестиваль наукових досягнень селекціонерів. Тож вчені також приїхали подивитися на плоди своєї праці. Результатом задоволені. Висока продуктивність, висока стабільність зарідних погодних умов – це високий рівень зимостійкості, посухостійкості, незвичайно висока якість зерна. Вітчизняне зерно набагато дешевше за імпортне. Якістю при цьому не поступається, кажуть фахівці. Утім, фінансування наших науковців наразі плачевне. Допомагає бізнес. Не вистачає в нас сьогодні фінансування в нашої науки. І тому, може, це є різниця між західною наукою і сьогодні нашою наукою. У кого наука, у того й багатство. Жити і працювати під таким девізом мріють і академіки, і аграрії України. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.